От що я хочу вам сьогодні показати. А це іменно Ломан Браун мій. Їм сьогодні 2 місяці. Не сьогодні, було вчора. 28 число вчора було. Це 2 місяці, як їх брав. Ось такі в мене курчата. Непогані. Я вважаю. До цієї пори годую добавками. Колотю Премікс. Премікс колотю для бройлерів. Через те, що для несучки я його ростового не можу ніде знайти, купити. Ні в нас, ні в інтернеті, я не знаю. Може хтось знає і бачив, скажіть. А годую іменно Хендриксом для бройлерів. Ну, ростуть нормально. Я не бачу, щоб вони там зажаровувалися. Чи, ну, через те, що Премікс для бройлерів. Даю Премікс для бройлерів цей Хендрикс, а колотю все так, як для несучки. Тобто здаю менше сої, чим бройлерові. Бо якби давав багато сої, то, мабуть, би трошки зажирувалися вони. А це даю іменно так, як положено. От моїх 2 півні. Трошки в мене курей здохло. Здохло чого? Дуже їх вже багато було. Звідси 50 штук я забрав. Не було їм місця, і вони на купу злазились. Коротше, 4 штуки задушилося. Ну, треба більше їм місця давати і бажано вже доробити ще одні подра, щоб вони вилазили. Вікно в мене вже відкрите повністю, так щоб їм було чим дихати. Температура тут нормальна в приміщенні. Навіть не знаю, скільки зараз. На дворі десь близько 2 градусів. Тут 17 градусів. Зараз тепла всередині. Для таких курей уже чи курчат нормально. Нормальна температура. Котел відключений вже, не палиться. Ні, котел включений, тільки палиться в другу кімнату. Там в другій кімнаті відкриті крани, сюди перекриті, тут пул взагалі не діє. Що ще за не сказав? Нічого такого, поки курчата ростуть нормально. Думаю, що через 2 місяці на шкут вони нестися в мене. Зараз ще покажу малих. Не перемикайтеся. Тут у мене друга кімната з малими. Цих я взяв 23 числа, сьогодні 29. Це 6 днів. Теж Ломан Браун. Теж дуже такі зашугані курчата. Якщо порівняння з бройлерами малими, то бройлер нічого не боїться, його треба ходити обступати. А ці такі зашугані, тільки хлопнув такою і зразу присідають. Лучше їх не лякати. І так само, як ті паразити. Із кормушки все, витягнули весь корм. Побагато лучше не насипати. Поки буду чекати, поки мене це вийде. Ще одне хотів розказати за теплі пули. Чого в мене зараз не підстелено, а курчата на бетоні знаходяться. Якщо я його підстелю соломою, цей теплий пул, то не буде так тепло проходити. Перший час, поки включені пули, до тої пори, поки включений пул теплий, то не треба соломи кидати. Тоді вже, коли виключається теплий пул, опалення виключається, а тоді треба вже підстеляти соломи, щоб легше було вичищати. От таке. Там поїлки я вже підключив куром. Тут теж з цієї сторони підключена поїлка, тільки ще курчата не достають, вже їх будуть доставати, я їм трошки нижче опустив. Ну і з'єднаю. От ця стіна в курнику, вона в мене знімається, пересувається далі, ближче, ну, міняється. Можна зробити 2 одинакові половини, можна зробити одну більшу, другу меншу. Це не проблема, але вона в мене зніметься, будуть повністю подра, а та одна кімната, ще через яку ми заходили, там будуть кури нестися. І це вже мені потихеньку треба починати робити там гнізда для них, бо гнізд треба багато поставити, бо буде багато дуже курей. На 200 курей, я думаю, треба зробити десь приблизно 40-50 гнізд. Це так. І ще гнізда прийдеться робити, щоб скотювалися яйця, бо якщо не будуть скотюватися, то ці кури дуже їх люблять їсти.
Тобто мало що буде мені оставатися. От теж оці всі лізуть на купу. Не розумію чого, тут дуже тепло всередині. Це так бояться. Так. На цьому закінчую. Всього всім доброго. Ставимо лайки. Чекаємо на нові відео. Пока.